Ла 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 Ла-нареже нема балада Добрий ранок, любі зумери. Настав час побалакати про веселі мемчики. Водночас переглядаючи спектрограму на тверкадах у вільних інтернетах, як купка. Сраних вилупків. Це особливий бунтарський випуск з Женема Баладо, де я лаятимуся на два аніме, що я подивився. Головними темами яких є бунт проти Керманича. Ну чи керманички та все таке та буденності, що пригноблює. Ну чи принаймні це те, що я звідти виніс вам, однаково нема куди витратити наступні 5-6 хвилин. Тож почнімо. Ми почнемо зі слухачів. Оригінально 12-серійного аніме створеного студією Мапа і багатьма іменами, одне з яких написало Кубоя Бібопа. Воно розповідає нам історію Рек Ехо. Проста, що живе на смітнику Збирає металобрухту, то поки раптово він не знаходить те, що припускає кожен двотисячник традиційної орієнтації, хотів би знайти одного дня живу голу дівчину, що дихає посеред купи металобрухту. Тож, як будь-який джентльмен, він приносить її до свого дому, де вона прокидається без спогадів і починає його гамселити. А він натомість дає її ім'я. Ну, принаймні вона має бути вдячна, що її кнопка активації не знаходиться у вагіні, тож назвавши її Мю, вона та він відправляються на роботі у дикі землі, аби стати свідками див світу стилізованого навколо музики та музикоподібних вивертів та що ж таке у цьому мехашанці змушує людей писати такі претензійні сценарії? Евангеліон, Гурен Лаган, милою Франксі. Кожна механіма ще переглядав до цього шоу, чеки зміг пригадати, мало якийсь дивний політичний чи філософський тон. Що в шоу про величезних роботів, що б'ють людей, має менше трішки дивний вигляд. А зараз сране слухачі та вільнодухий хлопака та дявиться, бандрують світом, позбавленим любові та переповненим гнівом міжурбою і значенням кохання. І я, бляха відчуваю, як мій член просто втягується у моє тіло, немов я не Пес, але знаєте, чому я це вважаю претензійним лайном, але щось на кшталт Гурен Лагану? Ні, бо хоча кампанія про тенти спіральників була дуже поспішною, я принаймні бачив ставки та хвилювався за персонажів. Тут же ледь вистачає екранного часу, аби запам'ятати мотивацію наших головних героїв, що там ще казати про поганців. В одинадцятій серії була принцеса гномів, яка подалася до Гея і емоційно сказала йому, що вона хоче битися заради її друзів. А я то сидів собі і думав, ти цих людей знала приблизно одну серію, половину з якої намагалася їх колошкати. І чорт. Там ж лукти аніме. Я не мав жодної гадки, хто ці безвухі, якого біса вони хочуть, чому вони нападають на людей, чому вони вбили всіх людей в країні, що мирно з ними співіснувала. Так само я нічого не знаю про мотивацію цього кусення лайна, за яким вони женуться. Усе аніме І той факт, що його передісторія змінюється кожної серії, не надто допомагала. Але найбільшою образою була мораль історії. Знаєте, ми можемо зовнішньо відрізнятися, але ми маємо жити у мирі. Послання якому шоу суперечить, коли кожна вермішелька раптово перекидається на трохи дивакуватих людей. Так, аніме, ми зрозуміємо істот з інших вимірів краще, коли вони мають вигляд людей, а не шоготів. Справді послання, що надихає всіх у світі. І говорячи про шокотів, слухай мене хвили. Це 12 серійна комедійна повсякденність, створена студією Sunrise про Мінаре коду. Жінку з проблемами контролю злості, проблемами з алкоголем, проблемами з відповідальністю та проблемами незнання, коли й варто стулити свою трикляту пельку, що живе звичайним життям офіціантки. допоки раптово вона не отримає підробіток щось на кшталт непрофесійної ведучої розмовного шоу на радіо. Це шоу емоційно виснажує. Знаєте, як зазвичай у піддаткових аніме, персонаж, чи єдиний вклад до сюжету це комедія, і частиною якої є те, що він ніяк не може закрити свою пащу. Ну уявіть, що цей персонаж отримав цілісіньке шоу для себе, оточений він менш дратівливими персонажами, що також любить теревенеди. І коли ці персонажі збираються разом, у результаті зазвичай виходить швидкоплинний безлад, за яким складно слідкувати, коли ви розумієте японську, складно слідкувати, коли ви читаєте субтитри, і страшно навіть уявити, наскільки важко це озвучувати. На суто суб'єктивному рівні воно не було спеціально зроблене, аби трішки. Дратувати мене, мені не подобається, що всі персонажі в цьому шоу засранці. Мені не подобається, що команда з радіо має вигляд мафії чи серійних ґвалтівників. Мені не подобається, що вона має вигляд серійної гвалтівниці. Мені не подобається, що вони малюють ці дивні тіні на їхніх очах, окрім випадків, коли вони чомусь не малюють. Мені не подобається головна героїня, яка просто потякає і потякає і потякає і потякає, викликаючи у мене нудоту від спроб слідкувати за сюжетом. Мені не подобається комедійна частина шоу. Вона, хоче краще за більшість комедій, ще подивився. Проте передбачу вона та нудна. І на час восьмої серії я почав відключати. Від цієї реальності і думати про різноманітні важливі життєві питання, що про них думають усі: чи можуть кози ненавидіти, чи можуть коти почуватися зрадженими? За скільки б я відсмоктав 70-річному дідові? І на час 10-ї серії, коли вони здебільшого завершили її арку, і таке інше. Після чого я усвідомив, що ще дві серії, які доведеться висидіти, я вирішив: знаєте що? Воно того не варте. Якби я хотів слухати кубку людей, яких я недолюблю, і що сперечаються про щось, я пішов би у цвірінькалочі дискорд.